Всього 650 гривень буде вартувати. У нас ось такий вентилятор автомобільний, який йде універсальний, 12-24 вольт. Він йде на дві лопасті. По керуванню тут є кнопочки виключення на самому корпусі, і плюс до нього ще дається ось такий пульт для того, щоб вмикати. Кожна лопасть вмикається окремо. На корпусі є термометр, працює він від прикурювача. Ще великий плюс, що на самому прикурювачі є ось такі два виходи USB. Є ось такі липучки, щоб поставити його, закріпити тут. Знизу, звичайно ж, є місце, щоб їх поставити. Він йде універсальний, 12-24 вольт. Ціна 650 гривень. Кому цікаво, друзі, звертайтеся, відправляємо по новій пошті.